Пане Іване, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Львів Медіа. Героям слава, радий вас бачити. Я хотіла з вами поговорити про так зване СВО, тому що так виглядає, що на Росії все йде за планом. А сьогодні в них активно і завтра також будуть перевіряти системи оповіщення населення. Зараз це відбувається на території Москви і також буде в інших регіонах. До чого це все? Як ви вважаєте? Все в них іде по плану, вони перемагають на всій лінії фронту, все в них безпечно, протиповітряна оборона у них найкраща в світі, всіх залякали сарматами, там С-400, і я не знаю ще чим, а система оповіщення, чисто випадково. Це, звичайно, жарт. Серйозно, це дуже вимушена ситуація і дуже вимушена процедура насправді для Путіна, бо їм не вдається вже тримати в таємниці той факт, що їхня система протиповітряної оборони РЕБ дуже вже таки дирава, і постійні прильоти, власне, що ракет, що безпілотних літальних апаратів, що їхні, скажімо, об'єкти там прийняття рішень, як вони називають, чи той самий бізнес-центр, наприклад, Москва-Сіті, що декілька разів завдавались удари, фабрики, ті ж самі по виготовленню зброї, заводи, нафтові резервуари, заправки, які призначалися, власне, до заправки військових. І ця маса накопичується. Звичайно, це почало викликати серйозне бродіння і невдоволення серед населення, і відчуття оцього постійного тремору росіян, звичайно, попри все, що вони там не казали, що вони стійкі і так далі, і їм всім байдуже, для того, щоб уникнути ось цього психологічного напруження, вони зараз принаймні заявили, що будуть тестувати і будуть апробовувати. Питання в тому, чи вони будуть дійсно постійно включати системи оповіщення, коли виникатимуть загрози для них, бо те, що ми бачимо, скоро сирена в них буде працювати не менше, а то й може й частіше, ніж, скажімо, по всій території України, тим паче з урахуванням того, що країна нас територіально порівняно менша, ніж їхня, і будь-який виліт від нас, або, умовно їх кажучи, будь-яка загроза для росіян, точка призначення ними буде дуже важко локалізовувати. І, звичайно, це буде працювати по всій Росії швидше всього, а не там, скажімо, якісь прифронтові райони чи центральні, і це буде давати результат. В будь-якому випадку вони мали і мусять розуміти, що війна, яку вони почали проти України, вона є двополярна, двополюсна, і в ній будуть задіяні обидві території, власне, і кожна територія, ми вже до цього більше готові, бо попри все нам нічого приховувати, принаймні в системі оповіщень, нас завжди працюють навіть превентивно, коли навіть невідомо, куди прилетить, але вся територія України, як правило, зразу починає працювати, то зараз вони, я думаю, що вони будуть приховувати все одно до останнього, але зараз вони будуть все одно хай мінімально, але включати системи оповіщення, повідомляти своє населення, хоча б там, скажімо, Москва, Петербург, ще щось, такі там великі центри, чи, скажімо, їхні стратегічні об'єкти. Хоча, знову ж, ви ж чули, може, що росіяни чисто випадково знову засвітили всі свої об'єкти там військової інфраструктури, коли виклали список об'єктів, в яких не можна відключати світло. От вам і відповідь, тобто, коли необдумані вчинки дають хороший результат. Тут насправді про відключення світла буде наступне запитання. Тут я дам ще одне уточнення стосовно системи оповіщення на болотах, тому що це так зване СВО триває вже як 1,5 року. І раніше, коли до них долітали невідомі літаючі об'єкти, вони цього не включали. Експерти це пов'язували з тим, що вони не хочуть показувати внутрішньому споживачу свою слабкість. Мовляв, все в них під контролем, нічого не летить, це десь щось вибухає, незрозуміла бавовна. Але чи можемо говорити про те, що оце навіть тестування цієї системи оповіщення на території Росії, це вже показник того, що все-таки вони і для внутрішнього споживача готують оцю підставу, аби говорити про втрати позицій на війні проти України?
Ні в якому випадку вони цього заявляти не погодяться і не будуть. Вони це швидше всього подадуть як бажання опіки над своїм населенням, як бажання додаткового захисту. Мовляв, Путін, цар-батюшка, за всіх дбає і всіх хоче захистити. І абсолютно випадково, щоб, не дай Бог, ні один росіянин там йому волосок з голови не впав, він його хоче забезпечити і повідомити про гіпотетичну загрозу, бо ці прильоти, які відбуваються на території Росії, ми знаємо як. Всі цілі були збиті, втрат немає. Ну, це класична заявка, яка вже війшла у мем у Росії. Так воно далі буде продовжуватись, але звичайно, що визнати того, свою слабкість вони не визнають. Сурова необхідність, яка вимагає оповіщати, вони будуть оповіщати. А от як ці даватиме це результат, ну, я думаю, що це буде все частіше і частіше відбувати насправді на території Росії, бо з кожним днем вони втрачають. І втрати, особливо по дороговартісному обладнанню, вони попри все не можуть компенсувати. Це факт. Ви вже згадали про список адрес, які опублікувала мерія Москви, де не можна відключати світло. Схожий же ж наказ є стосовно і Санкт-Петербургу. В Москві, зокрема, це документ понад 400 сторінок, і там можна побачити локації військових частин, установ, Міноборони, ГРУ і ФСБ, а ще житлові будинки розвідників і склади БК. Тобто, так як ви сказали, самі здали свої ж військові об'єкти. Але пам'ятаєте, ми тут тривалий час вже говоримо про те, що Росія готується атакувати українські інфраструктурні об'єкти, аби залишити нас знову загнати у темряву цей так званий блекаут. Вже були навіть спроби масової атаки, що називається цієї осені. І наші представники Генштабу говорили про те, що ми будемо діяти у відповідь дзеркально. Цей список адрес, який опубліковано, де не можна відключати світло. Чи це йдеться, на вашу думку, того, що стосується до дзеркальної відповіді України по ударах інфраструктури? Ну, власне, росіяни не готуються, вони готові в силу своїх можливостей і потужностей для того, щоб наносити удари по наших об'єктах інфраструктури, по наших об'єктах енергозабезпечення, і це факт. Як вони почали з минулого року з залученням фахівців, там атомщиків, енергетиків, я думаю, вони зробили якісь певні висновки, певні аналіз, і вони це продовжують і продовжуватимуть. Суть в іншому, суть в тому, що їм вже не дозволяють потужності. Це при відсутності енної кількості ракет, намаганням компенсувати відсутність ракет шахедами, але в будь-якому випадку шахед не несе стільки корисного бойового заряду, як, скажімо, ракета, хоча, знову ж створює серйозні проблеми і тероризує, але якщо, скажімо, ракета прилітала на станцію і вона знищувала велику локалізацію, то шахед, його добре там застосувати проти якогось трансформатора, генератора, але в цілому для станції він не створює такої загрози і проблем. Це потрібно декілька таких шахедів запускати, вірніше навіть те, що запускати, які мають досягнути цілі, розосереджені по станції, а це свої складнощі, тим паче ми попри все маємо теж уже досвід, теж проведений якийсь аналіз, вивчена ситуація. Це система протиповітряної оборони, щоб там нас не казали, вона порівняно з минулим роком покращилася в рази. В тому плані, чи ми будемо віддзеркалювати, а чому віддзеркалювати? Ну, це означає як? Око за око, вони станцію. А якщо ми будемо мати потужності знищити 2 станції завод, це що, відмовляти собі в такому задоволенні? Ну, звичайно, ніхто не буде. Буде симетрична або асиметрична реакція на ситуацію, оскільки, попри все, Росія значно більша, і в них значно більше як станцій, так і об'єктів, які вони військових, вони зобов'язані захищати. А якщо враховувати, що технологічно Росія все одно слабша, аніж, скажімо, країни Європи, і взимку у них набагато складніша система доставок, поставки і багато інших нюансів. Країна санкційна, це проблема в енергетичній сфері. Я думаю, що будь-яке ураження для них їм буде раніше, їм буде в рази складніше компенсовувати. Що там не казали, знову ж, що росіяни там мають закритий цикл по відновленню
скажімо, по випуску там в себе трансформаторів, генераторів чи необхідного устаткування для станцій, але в будь-якому випадку їхнє обладнання, воно як і на 20, так і на 50% складається, власне, з санкційних, підсанкційних деталей, а окрім того, якщо там величезні якісь турбіни чи інші серйозні речі, вони замовляли сугубо в Європі, і я пригадуємо, буквально там декілька років тому був величезний скандал, коли росіяни ще до широкомасштабного вторгнення до себе завезли турбіни Siemens, і потім в Крим, навіть не в Росію, і потім на підставі величезного скандалу частину вони мусили повернути, а частина просто не функціонувала, тому що там програмне забезпечення не обслуговувало по їх експлуатації. От і все відповідь. Тобто в будь-якому випадку, попри все, що вони там розповідають, що вони готові грати довго і до безкінечності, от та ж сама криза зараз дизелю і бензину, яка почала в Росії проявлятися, там на рівні навіть губернаторів, їхніх заявок безперервних. Оце все наслідки. Ну так, і зокрема згадаємо про наслідки на днях, що стало відомо, що буквально в неділю, якщо я не помиляюся, на Росії 3 цивільних літаки не могли злетіти, тому що в них були якісь поломки в різних частинах Росії. А їхні військові вже скаржаться на те, слава Богу, що скаржаться, що в них проблеми із шинами, що здавалося б дуже елементарно. Шини до техніки їх немає, і їм доводиться йти пішки, навіть якщо є і це є автомобіль. Це проблема, це не критично, але це проблема. Але таких багато дрібних проблем, які накопичуються, вони, власне, дуже сильно впливають на стан справ в цілому. Українська розвідка заявила про атаку на стоянку бойових вертольотів у Сочі. Це сталося на вихідних. Російська влада традиційно, як ви вже нині згадували, оцей мем, все збила, нічого не долетіло. Щоправда, збивала вона повітряні цілі зовсім в інших областях і регіонах, ніж десь поблизу Сочі. Але істерія в росіян через удари дронів наростає. Зокрема, на Росії звинуватили Буданова та інших воєнноначальників України в так званому тероризмі. Слідком РФ висунув заочне звинувачення в тероризмі начальника ГУР Буданову. Про це пишуть РОЗМІ. Також висунуті звинувачення командувачу ВПС України Миколі Олещуку та командиру 383-го окремого полку дистанційного керування літальних апаратів ЗСУ Сергію Бурденюку. Російські слідчі стверджують, що зібрали докази начебто причетності вищого військового керівництва України до атак російських районів безпілотниками. Тобто, що ви про це все думаєте? Ну, очевидно, країна-терористка звинувачує когось в тероризмі звучить як абсурдно, але загалом оці звинувачення і по ударах безпілотниках, що ви думаєте? Ну, думаю, що росіяни десь трошки, напевне, звільнили від роботи наш нагородний відділ в Генеральному штабі, вклали список, кого потрібно нагородити за проблеми на Росії матушки. Але з другої сторони, насправді, це Путін, його це Генеральний штаб чи Міноборони Росії намагається просто перекласти своє недопрацювання, свої проблеми на когось. Набагато легше звинуватити когось, аніж визнати свою неефективність і бездіяльність. І це насправді є або навіть неспроможність, бо називати конкретні прізвища і це як? Тобто це означає, що ви маєте гарантійне підтвердження, що такі люди там планували, планують і проводять удари по Росії. Добре? А які дії Росії, щоб убезпечити від цих ударів? Якщо ви знаєте прізвища, ви знаєте механізми, хто проти вас наносить удари. А які превентивні дії? А їх немає. А чому? А тому, що бездіяльність Генерального штабу або неспроможність Російської Федерації організувати, або взагалі якого чорта ви пхалися в Україну, якщо ви неспроможні своє населення захистити від ударів з української сторони. Ну, звинуватити в тероризмі, ми ж не агресори, ми не нападали на Росію в кінці кінців. В кінці кінців ми не кажемо, що ми там десь, знаєте, десь таємно якось відправляють з поясом шахідів чи якісь їхні літаки хтось захопляє. Цього не відбувається. Є законні цілі, які визнані міжнародними там Женевськими, з іншими угодами, міжнародним чинним законодавством. Все чітко, все обґрунтовано. От вам і відповідь, а як тероризм? Під тероризм це має підпадати
Тобто я до чого веду? Росіяни нічого кращого не придумають, як калькувати власне чи від нас, чи від міжнародного законодавства власне подання той самий Інтерпол, так, між іншим, і Путін же ж визнаний терористом, так, посібником тероризму, по ньому порушена кримінальна справа в Гаазі, Гаазький кримінальний суд розглядає, є процесуальні дії. От вам і відповідь, а по наших що? Нічого, це просто гучна бульбашка Росії, на тому кінець. Додам, що це звинувачення вищого керівництва військового України з'явилося не тільки після удару по вертольотах у Сочі, але й ударні дрони 1 жовтня атакували російські авіазаводи, виготовлялися ракети Х-59. І, як стверджується в українській розвідці, порушено процес виробництва з цих ракет Х-59. Скажіть, що це означає для України? Менше буде ракет прилітати, але знову ж я би не хотів нас обнадіювати, що порушений цикл призведе до того, що зменшиться кількість обстрілів. Я впевнений, що вони будуть намагатися в найкоротші строки це відновити. І тільки за умови, якщо будуть відбуватися повторні бавовни, спалахи на території цього заводу і іншого, то тоді може дійсно завдати серйозні проблеми для ракетної індустрії Росії. Але з другої сторони початок є, робота відбувається. Я навіть не сказав початок, перед тим ми знаємо, що були заводи знищені по виготовленню ракетного палива, знаємо, що декілька ударів було завдано власне по інститутах, які займалися розробкою, удосконаленням та й виготовленням там вибухової складової цих ракет. Це теж загальний комплекс, але, на жаль, така правда, що крім Х-59 у них є багато інших номенклатур ракет, це легко там будь-де в інтернеті, можна переглянути, я навіть не намагатимуся всі перелічувати, бо вони там постійно намагаються щось модернізувати, щось додати, перейменувати, але насправді у них непогана кількість номенклатури цих ракет переліку, так, він є, і вони їх застосовують, і ми бачимо насправді прильоти по Україні, є воно. Але з другої сторони, такої кількості, таких об'ємів, такого потенціалу для завдання ракет, як вони мали ще там рік тому, півроку, вони зараз не мають у будь-якому випадку. І кожна дійсно їхня копія, вона завжди буде гірша за попередню, кожен все виснажується, бо комплектуючи до їхніх ракет, все одно потребує частина іноземного виробництва, і спроби там завести нелегально, кожен раз вони ускладнюються. Будь-яка контрабанда, якщо є попит, вона завжди починає зростати в ціні, а це в цілому зростає собівартість тих самих ракет. І, скажімо, якщо вартість ракет буде переходити якусь там втрату розумних меж, вони або спробують знайти аналог, або просто відмовляться від випуску. І це теж факт, це теж правда, це треба враховувати. А давайте перенесемося з вами з території боліт на територію України, зокрема на фронт. Тут цікаво почути, що ви думаєте стосовно того, що окупанти будують на Донбасі, точніше поблизу Маріуполя, автомобільну дорогу, яка має з'єднувати Ростов-на-Дону з українським Маріуполем. Раніше йшлося про те, що там будують і залізницю, тепер автомобільну дорогу. На вашу думку, для чого і що це означає? Момент перший, що такі проекти, вони готуються не одного дня, і тепер просто, умовно кажучи, заключна фаза, що вони там планували минулого року з неврахуванням тої ситуації, яка могла їх перспективно чекати. Та, звичайно, зараз вони пробують запускати ті свідки з декількох моментів, використовувати як один з логістичних шляхів для їхньої армії. Другий момент, правда, це відмивання грошей, бо я думаю, що і росіяни вже розуміють, що складання грошей в такий неперспективний проект, він, насправді він, якщо би для окупності чи для економічної складової його запускати, він себе не оправдає в будь-якому випадку. Як логістичний, в короткостроковій перспективі, поки Маріуполь окупований, це так. А далі все одно вони його не будуть використовувати в майбутньому.
Чи буде використовувати Україна? Ну, тільки частину, напевно, ту, яку вдасться під час звільнення захопити, залучити. Я більше скажу, розглядаю це як відмивання коштів або продовження тих проєктів, які вони закладали швидше. Ніхто ж Путіну не пояснить зараз, що це економічно невигідно чи недоцільно. Ви розумієте, ніхто собі не ворог, особливо серед вищого російського командування. Тим паче гроші вже закладені, відсотки на відкати чи на розкрадання. Це ж потім завжди буде дуже легко звинуватити когось, що там прилетіла якась ракета і моста не стало, чи згоріла техніка, якої не існувала. Взагалі, якщо описати ситуацію на фронті, про що можемо говорити? Війна триває, бої тривають, і реально бої тривають по всій лінії фронту, і це з деяких напрямках, там частково, наприклад, на Східному ворог намагався наступати. Але той самий Лиманський чи Кумкінський, але з другої сторони, наприклад, Бахмутянський, там район Кліщіївки, все одно наші просуваються. Район Роботино, Урожайне, все та сама історія. Наші війська намагаються і розширити фланги, це важливо. Сам факт того, що росіяни задіюють стратегічні резерви, і сам факт того, що вони зараз власне відводять десантні бригади на відновлення, свідчить про те, що якщо вони намагалися створити наступ і потужний контрнаступ на власне наші наступаючі війська, так чи інакше виснажили їхні десантні підрозділи, на які вони насправді дуже велику надію покладали. Вони розраховували, що все-таки їм вдасться не просто зупинити, скажімо, прокинути наші війська і вийти хоча б на рубежі початкові, де ми проривали, але окрім цього вони там намагаються, кажуть, зараз укріпитися в Токмаку, досить серйозні у них там проблеми на Горлівському напрямку. Ну, але в цілому весь фронт, він гарячий, в цілому йдуть бої. В цілому, в будь-якому випадку наразі ініціатива за нами. Далі будемо бачити, все залежить від поставок зброї, від мотивації війська, від спроможності росіян, скажімо, додатково підтягати резерви з Росії, бо той факт, що у них мобілізація прихована, триває, попри те, що вони там намагаються залучати якісь ресурси, резерви, будемо бачити, наскільки вони будуть спроможні до цього, бо насправді ці бої, що відбуваються по фронту, вони не стільки, скажімо, там мають ефект в публічному просторі по просуванні звільнених територій, наскільки вони виснажують ворожу резерви. Я вже не кажу про те, що відбувається з їхньою піхотою. Там навіть офіційні цифри, які підтверджує наше командування. Вчора там 48 стволів, нині 40. 80 стволів, це можна говорити, це вже навіть 90 по великому рахунку. Це підтвердження, скільки поламалося, не доїхало. Можемо говорити, що по суті 2 артилерійські бригади росіян за 2 дні втратили функціонал. А це дуже серйозно, це дуже величезні втрати, бо це в реальному розумінні десятки кілометрів, яким вони намагалися забезпечити свій фронт, власне, артилерією. Але, як бачимо, це не допомагає в таких масштабах, як би їх хотілося. Вони залізяча мають багато, піхоти мають, кидають, і так нашим військам дійсно досить складно, як у наступі, так і в обороні під час їхніх штурмових дій, але в будь-якому випадку ініціатива, і що найважливіше, якщо наші війська все-таки тримають ініціативу, це дуже важливо насправді, чому ініціативу тримає та армія, яка мотивована, яка хоче воювати, яка хоче, а наступати це в рази складніше і важче. Ми не можемо собі дозволити такого, як росіяни, що там загороджувальні загони і так далі. Тобто реально це відбувається на ініціативі війська. Попри всі труднощі, там, які виникають, і це важливо. Поки що український солдат в загальній масі куди мотивованіші і морально усвідомленіші, ніж росіяни.
Там раніше, якщо ми говорили про важливість певних регіонів України для Москви, то називали, що для Путіна безпосередньо дуже важливо втримати за будь-яку ціну Крим. А от для Шойгу, і зокрема для Міноборони РФ, важливо за будь-яку ціну втримати Бахмут. І зараз військові наші говорять про те, що на Бахмутському напрямку знову появилися оці вагнерівці, щоправда, вже не Пригожина, а вагнерівці Шойгу, які мають підписаний контракт з Міноборони і намагаються мотивувати бійців російської армії боротися до останнього за Бахмут і околиці цього міста. На вашу думку, що відбувається зараз на Бахмутському напрямку, конкретніше, якщо про це говорити, чи насправді оці вагнерівці з новим контрактом якось можуть повпливати на ситуацію? Власне, напевно, не тільки для Шойгу, все-таки і скритно для Путіна важливіше зберегти Донецьк, Луганськ, аніж Крим. Тому що там сухопутні логістичні шляхи, важливіше для нього це в тому плані, що легше буде підтримувати життєдіяльність своєї армії. І якщо враховувати, що навіть, що я завжди кажу, вони в підручниках вже прописали, що ціль чи призначення цієї агресії це Донецьк, Луганськ, а там не згадується, або дуже поверхнево про Крим. Я вже не кажу про Запорізьку область чи Харківську, це свідчить про те, що вони вказують свої пріоритети. Втримувати Крим – це дуже дорого, це для них насправді дуже небезпечно буде в плані того, якщо буде знищений міст, або будуть відсічені сухопутні коридори, навіть міські, а декілька це їхнє групування потрапить як у пастку, і з тою кількістю населення, що там російського, що заїхало, це буде велика проблема. По-перше, знову ж історично ніколи, коли російська армія, чи імперська, чи совєтська опинялася в Криму в оточенні, напівоточенні, ніколи вона не стримувала, вона завжди або програвала, капітулювала, або тікала. Це правда. Це те, що ніхто мені не заперечить, історична правда є така. І так самі українці маємо досвід звільнення Криму, там армію Болобачана, так що це таке. Це історичний екскурс, але історія має властивість повторятися. З другої сторони, щодо вагнерів, різні цифри говорять про те, скільки вагнерівців уклали контракт з російською Росармією. Там різні цифри, там 5, 6, 10 тисяч, але в будь-якому випадку це не та кількість і не та маса вагнерівців, яка була на початку при первинному штурмі Бахмуту, і вони не мають цього невичерпного людського і фінансового ресурсу, якого вони мали раніше. Я говорю про зеків ув'язнених, яких вони там кидали, і тих грошей, насправді, грошей вони мали тоді багато, які там власне Пригожин для свого іміджу і для свого підняття свого авторитету викачував з тої ж самої Африки через ці нелегальні канали для того, щоб донаймати фахівців чи навіть дозакупляти зброю, бо насправді це відбувалося. І той самий Вагнер не має такого авторитету, як мав тоді, і не має такого лідера, який би міг відстоювати їх перед Шойгу. Тому зараз більше, мені здається, причина із залучення вагнерів – це намагання їх утилізувати там, насправді. Бо Шойгу – це особистий ворог Вагнера, особисте, навіть не політичне, а це наболіле. Бо почнемо від загальних звинувачень, які там Пригожин починав піднімати. Так, пригадуємо Шойгу Герасимов, де снаряди, до такого банального, що там вагнерівці в кожному в себе в туалеті виставляли портрети Герасимова і там мочилися на них і ще. Це такі речі, які не забуваються, це речі удари по его, по амбіціях, і тому Шойгу зараз користається нагодою 100% для того, щоб їх утилізувати. Там варіантів інших не розглядається. Досвід їхній йому не потрібний. Річ в тому, що дуже багато спеціалістів Збройних сил Російської Федерації, власне, в цей час мігрували до Вагнеру підстав фінансової мотивації великої, то оскільки зараз немає до кого перетікати, бо немає кого хто більше платити, ніж, скажімо, Росармія,
а з урахуванням того, що позиції зараз Шойгу, Герасимова непогано укріпилися в російській армії, знову ж посунувши Суровікіна. Тому вони, як мінімум, я думаю, тих, хто дійсно екстра класу фахівців військових, вони їм там як не пробачили, то принаймні перевели в війська і їхній ресурс, досвід використовують, а все решта просто піде на утилізацію і це факт. Пане Іване, дякую за ваш аналіз. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку з фронту. Пане Іване, дякую за час і за те, що доєдналися до ефіру Львів Медіа. До зустрічі.